Добрий день. Зараз 30 червня і зроблю огляд по сорту абрикос Спрінг Блаш. В тому році сигналки були. Цей рік теж дали врожай. От те, що я і боявся, це ранній сорт. Я про нього забув. І от штук 8 висіло. І вже практично я їх не бачу, прозівав. Ну от. От весь урожай. Трошки прогледів. Сумаки поїли. Зараз тут спробуємо те, що є. О, легко відстає. Сорт дуже перспективний. Дуже подобається. В тому році куштував. Дуже смаком сподобався. І він ранній. Навіть раніше, ніж Приція. І Вандеркот. Ну, десь, можливо, на рівні Вандеркота. От. Зараз, ну, забарвлення таке не сильно ярке. Але він бере своїм смаком. Так, кісточка вже, бачу, не відділяється. Зараз попробуємо. Сопече. От прямо дуже сочний. А кісточка не відділяється. І от якщо брати Прицію, Вандеркот. Навіть перестилий отакий не відділяється. Ну, смак, звичайно, серед ранніх, ну, не поступається Вандеркоду. Це однозначно. Такий ярко виражений абрикосовий смак. Маленька кислинка така, вона приємна. Є така кислинка більш нав'язчива, а є приємна така, доповнююча, гармонійний смак. І дуже соковитий такий абрикос. Можливо, тому що перестиг. Хоча в тому році я куштував якраз в стані технічної стилості. Теж був такий соковитий. Дуже мені подобається цей сорт. Так. Там два живця, бачу, є. Можна буде ще його десь прищепити. Ну, то він з вигляду наче такий ще недостиглий. От висить такий. Скромно висить. Мол, я ще зелений. А насправді він вже фактично стиглий. І потрібно його було обірвати ще 2 неділі тому, скажімо так. Тоді, коли почав обривати Вандеркот. Я про нього забув. Зараз спробуємо ще отакий. Той вже взагалі перестиглий був. А оцей якраз те, що треба. Теж дуже смачний. Кісточка, можливо, чуть-чуть кислинку так віддає. Такою невеличкою. Бо в тому перестиглому я це не замітив. Кісточка не відділяється. Це його, мабуть, єдиний мінус. На курагу явно він не піде. От цю гілочку від дички, мабуть, я кольоровкою прищеплю цей сорт. Пущу нижче, бо я це дерево взагалі збираюся прибирати. Дуже високо пустив. Важко доглядати. Отак, що тут прищеплю Спрінг Блаш, потім можна буде видалити і вже на рівні з рубадою його вирощувати. Дуже такий перспективний, хороший сорт. Один з кращих ранніх сортів. Рекомендую.